וירד נד מואבום. אנו זנוצי בור זניצ'ני, אר מואב זינו, אנו זנוצי בור זניצ'ני, קיר מואב זינו. Иду до дому, дибон виступує на вишні плакать. На небу, а на медабе квіли Моаб, на каждой главе плешина, каждая брада оголена. На його цестах облікаю са до врецовін, на його стрехах а уліцях вшетко квіли розплакава са. Гесебон а Елеале вола, аж гіясе почуть їх глас, плету са хвею бедра Моабу, його душа са хвеє. Моє серце волá пре Моаб, його убеглійці сú аж Хев Сегорев, Еглад, Хев Шелішія. Ано, на виступі Луйту виступую в плачі, ано, на цесті Горнайму ступнюю крик пресказу. Ано, води Німріму са на пушт обратя, ано, вискла трава, згинула біль, нєт віяцей зелені. Preto svoje zvyšky a svoje zásoby nesú k potoku vrb. Áno, krík obklúčuje hranice Moabu až po Eglajm jeho kvílenie a po Beer Elim jeho kvílenie. Áno, vody Dimonu sú plné krvi, lebo na Dimon uložím ďalšie, na zachránených Moabu leva i na tých, čo ostanú v krajine.